Почати мають Штати. Передати Україні заморожені в Америці російські державні кошти, не очікуючи загального рішення від партнерів по ЄС, закликає екс-президент Світового банку Роберт Зеллік. Дипломат та фінансист зі світовим ім'ям одностайно з іншими колегами вважає, що це рішення мають ухвалити невідкладно. І якщо Вашингтон зробить це першим, за ним підтягнуться і Отава, і Лондон, і низка інших держав. Тобто процес піде швидше і ефективніше. Але як це може бути організовано? Як швидко? І чи є Кремлю що протиставити, щоб зірвати такий крок? На всі ці питання наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко отримав відповіді в ексклюзивному інтерв'ю з американським фінансистом. Штати та ЄС у багатьох питаннях щодо Росії вважають правильним діяти синхронно. Узгоджувати санкції, нові обмеження проти Кремля. Це відбувається і зараз. До засідання G7, яке має відбутися у лютому, в день других роковин початку повномасштабної війни, по обидва береги Атлантики погоджують плани щодо використання заморожених російських коштів. Але оскільки позиції дуже різні, європейці щодо цього більш стримані, Вашингтон, Оттава та Лондон більш революційні, і почали звучати пропозиції. А чому б тим, хто готовий передавати Україні російські гроші, не почати робити це просто зараз, не чекаючи інших? Цю ідею просуває Роберт Зеллік, американський дипломат та фінансист, який довгий час очолював одну з найпотужніших фінансових структур – Світовий банк. Моє бачення – треба працювати з країнами, які поділяють ідею передати кошти. Канада, Велика Британія, Японія – так, вони не є основними власниками цих грошей. Більшість знаходиться в Європі на рахунку Євроклір. А далі я став би працювати щодо цього із європейцями, щоб і вони почали діяти. Зеллік вважає неправильним термін «конфіскація», який зустрічається у публікаціях ЗМІ. Адже формально американська влада не може конфіскувати, тобто забрати до свого бюджету російські кошти. Натомість фінансист пропонує використати можливості Світового банку. Адже саме ця структура вже зараз накопичує донорські кошти для України, акумулюючи транші, які надають міжнародні донори. Тож, чому б їй і не прийняти на свої рахунки ще й ті кремлівські мільярди? Я ж був президентом Світового банку протягом 5 років, і саме Світовий банк керує цільовими фондами для України. Тож одним із варіантів було б провести гроші через трастовий фонд. І цей фонд за допомогою банку, чи то за участю ЄС, США та інших партнерів, має працювати напряму з українцями. Думаю, ви отримали б значно більшу підтримку, якби така група працювала з Україною, щоб вирішити проблеми, які лишилися з минулого. Корупцію, забезпечення прозорості. Я знаю, що Україна зробила важливі кроки щодо цього, але занепокоєння і досі є. Тривалий час позиція команди Байдена, і я особисто чув це від чиновників Держдепу, була у тому, що російські гроші не треба витрачати на поточні потреби, навіть на зброю. Що їх варто би притримати, до моменту закінчення бойових дій спрямувати на післявоєнне відновлення. Але мій співрозмовник переконаний, оскільки Конгрес тягне із пакетом допомоги, саме зараз час діяти по-іншому. Вважаю, що ви повинні мати можливість використати ці кошти для України вже зараз, а не чекати якоїсь мирної угоди. Бо Бог його знає, коли це станеться. Це перемир'я. І окремо від цих коштів і США, і Європа, і Велика Британія все одно повинні продовжувати надавати військову допомогу. Тому, відверто кажучи, моє бачення, ці гроші мають піти на економічну допомогу Україні. Під час цієї війни на виснаження вам треба виграти економічний бій, так само, як і битву військову. Тобто я не хочу, щоб цим замінили допомогу. Ми так само повинні за окремими програмами надавати зброю. А от що стосується Конгресу, то за передачу Україні російських коштів законодавці, на думку Зеліка, проголосували б куди активніше, ніж за нинішній пакет. Адже їм простіше буде пояснити виборцям, що з американського бюджету вони нічого не витратили, просто дали Україні кошти Путіна. І цей меседж якраз знаходить підтримку у американців, які підтримують що демократів, що республіканців.
Як на мене, розклад сил у Конгресі показує, що ми матимемо кращі результати, якщо будемо збирати голоси за військову допомогу Україні, якщо одночасно скажемо, так, ми використовуємо російські резерви. Тільки подумайте, який це матиме вигляд для американських платників податків, якщо ви просите їх заплатити Україні десятки мільярдів доларів або понад 100 мільярдів доларів, вони можуть резонно запитати, добре, а чому ви натомість не використовуєте російські гроші? Тож давайте це робити і зосередимося на потребах України. Народ України стільки пережив внаслідок цієї агресії. Люди пройшли через пекло за останні кілька років і потрібні довгострокові зусилля. Тривалий час стримуючим фактором щодо дій проти Москви були побоювання ескалації. Штати затримували поставки далекобійної зброї, щоб не спровокувати Кремль на загострення ситуації на фронті. Вашингтон тягнув із низкою найважливіших рішень, тим же визнанням Росії терористичною країною, щоб не допустити посилення бойових дій, на які у відповідь міг би піти Путін. Схожі думки зараз і щодо передачі Україні російських коштів, мовляв, а як відреагують у Кремлі? Але Роберт Зелік переконаний, що у Москви вже немає варіантів протидії. Стосовно грошей, це одне з питань, яке обговорюється зараз у Європі, і це мене засмучує. Кажуть, ох, ну а якщо Росія подасть судові позови? Ну, який судовий процес? Це ж не приватна компанія судиться із державою, коли ще може виникнути питання суверенного імунітету. Це дії одних країн щодо іншої. Що Росія зробить? Подасть до Міжнародного суду ООН? Ну і добре. Тоді Україна може висунути їй багато зустрічних позовів. А з іншого боку, протягом 2 років ці гроші були заморожені. Росія подала позов? Ні, такого не було. І ще один момент, який гальмує європейців. Можливо, певний німецький бізнес і досі думає, що з Путіним все ще повернеться на колишні рейки. Мовляв, Росія є реальним гравцем. Я не кажу, що це зникне, але вважаю, думка про те, що найближчим часом все повернеться до того, як було, дурість. Путін усе одно буде робити лише те, що в його інтересах. Але якщо це допоможе залучити європейців, то добре, відкладіть 10 мільярдів із цих коштів на випадок претензій. Таким чином, якщо Путін у відповідь конфіскує майно якихось західних компаній або якісь гроші, ви завжди можете сказати бізнесу, дивіться, у нас є можливість вам це компенсувати. Зелік говорить не лише як фінансист, він глибоко знає Росію ще з тих часів, коли був ключовим членом команди держсекретаря Бейкера в момент розпаду Радянського Союзу, визнання незалежності України. І тому, як людина, що має і досвід, і величезний авторитет, просуває зараз цей план. План дій щодо заморожених російських коштів. І ділиться зі мною головним, чому навчився за всю свою довгу кар'єру. Знаєте, Дмитре, я ж багато років займався дипломатією. Якщо ви дозволите іншій стороні налякати вас, це зовсім не ефективна позиція для переговорів. Так, я не стверджую, що США, мовляв, повинні розпочати війну з Росією. Я розумію, що це український бій. Але переконаний, що нам потрібно допомогти економічно, фінансово, а також військово, поки українці на передовій. І нас не варто лякати. Будь-хто, хто розуміє Путіна, а я його знаю, я працював із Путіним, знає і те, що він збирається використати всі брудні трюки зі своєї методички. Ну так і що? Він уже пробував це зробити. І якщо ви дозволите йому вас залякати, лише тоді це стане проблемою. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».